хто і коли почує активістів. Акції на захист Сергія Стерненка стають уже традиційними. Чому протестувальники цього разу вдались до радикальних дій? І що стоїть за різнобарвними графіті на Банковій у Києві? Зневірені українці чи провокація п'ятої колони? Смерть б'є рекорди. Ми живемо у час війни і не лише збройної, а й вірусної. Людей гине від ковіду все більше, а влада висновків не робить. Чому президент країни мовчить про коронавірусну катастрофу і чи врятує нас черговий локдаун? Усе найважливіше у четвер, 25 березня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.